красоту ми сьогодні збираємо. Да, тут такий рядочок. Ага. Хочу познімати таке. О, як, бачиш, вони під листочками ховаються. Так, десь тут ще навіть бачу. Да? Ні. Вони на таких, як палочках, по патиках ростуть. Наш урожай. Як квіточки, красунчики. Що їх чистити, це капець. Але є малесенькі. Ховаються в листях.